Все, пришло, давай. Поисковая система Google. Google Chrome. О, они крутые. Пожалуйста, рога оставьте. Какой у нас Wi-Fi? Де тут? Алексей, Wi-Fi какой у нас? Нем тудом. По-моему, 1, 2, 3, 4. Ага. 1, 2, 3, 4. 8 символов. 1, 2, 3, 4. Все. Там уже система работает. Кстати, биткоин за съемку я тебе... Знаешь, сколько стоит сейчас биткоин? Сколько? 10 тысяч долларов. Евро. Да. Один биткоин. Сколько у меня есть? 100 миллионов. Просто дело в том, что я стеснительный. Кстати, до речі, треба спілкуватися на рідній мові. Я дуже стесняюся. Дякую. Тому, напевно, наступного разу... А ти його що, під козака стрижеш, чи я? По одному біткоїну. Та чубчик, остав його посередині, а не з боку. А можна з тобою біткоїнами розрахуватися, Іван Ильич? А здачу даш? Ти йому бороду збриєш безплатно. Кстати, ти обратив увагу, як я тут все почистив? Не то слово. І ніхто навіть не просив. Кстати, сніми огнетушитель, будь ласка. Ні, я не сніму, тому що я знімаю відео. Пожара... Відео, звичайно, у тебе загориться волосся, треба буде тушити. Так, можна, кстати, один раз пухнути. Ні, я як пухну, то ти в ето залетиш, у котел. То знаєш, яким пукає? Холодне повітря. Іван Ильич, а наступного разу бограч який будеш готувати? Ну... Красиво, дуже красиво. Бо... Професіонально. Слухай, цікаво, ми будемо його стригти через 10 років, чи щось там буде, чи ні? Кожен місяць, 21 числа. Я думаю, що там нічого вже. Через 10 років там нічого не буде. Не будеш його стригти. Остануться тільки вуха. Кстати, зараз гвинтокрил прилетить. Ей, бати його. От мій парашют, і я пригаю і влітаю. Молодець. Інтернет слабо работает. Ну да. Кстати, это клавиатура Wi-Fi. Иван Ильич, в ухо ему не убришь. Клавиатура Wi-Fi. Разумею я. Засовываешь, да. И она добре. Начала работать. Добре. Батарейку не надо. Батарейка находится тут. Кстати, эта компания мне уже должна деньги за то, что я им делаю рекламу. Не плюй. Бачиш, вже й поламав половину. Ямаха, так? Да? Ні, какой-то груз. Ну да. Патрика? А хто такий Патрик? Ну я Патрик. А, ти Патрик. Леонардо Патрик, чи Патрика. Ага. Ладно. Ну да. А клей є? Треба йому то... Стас, достань 200 гривень. Постригти. Достань 200 гривень. Не маю я. Я хочу розшукатися. Не маю я. Ну дай десячку. Понеділок. Іван Ильич, ми... Дай я побіжу. Гарно дякую. Я рассчитался, ты видел? Да. Я зафиксировал. Ты видел? Я зафиксировал. Ну что, тебе что поставлять там наверху? Поставь ему, блядь, да то... Кстати, а нас Wi-Fi?
Похоронная команда. Иван Ильич, дозволь. Дозволь. Та-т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 а. Все, электричество, кино не будет, электричество кончилось.